Колишній бізнесмен Патрік з Канади має 4 дітей, був двічі розлучений, одружений втретє. До його прозріння родина однозначно була неблагополучна. Перший син був алкоголіком, другий – наркоманом, третій – нетрадиційної орієнтації, а в дочки ніяк не складався сімейний стан. Канадієць не був віруючий і вважав, що Бог – це американська валюта. Це Бог, так я відповів своїм дітям. Ситуація кардинально змінилася, коли до рук Патріка потрапили послання Богородиці, каже чоловік. Перша молитва канадійця, яка далася йому дуже важко, це благання Пречистої за дітей. А також в одну мить він зрозумів, що хоче жити по сусідству з Богородицею. Я був неудачником, і перша моя молитва до Богородиці – це благання за дітей. Мої діти не були поганими, вони ніколи не ходили до церкви. Продавши свій фантастичний бізнес, подружжя поселилося у Меджугор'ї. Уже багато років проживають на святій землі у підніжжі гори Церніці по сусідству з Богородицею. Патрік з дружиною Ненсі стали віруючими. Кошти бізнесу він вклав у спорудження величезного замку для священиків, сестер-монахинь та людей з обмеженими можливостями. А своєю історією життя радо ділиться з паломниками. Богородиця говорить, коли ти молишся і постиш, ти можеш зупинити навіть війну, як ми позбулися у сім'ї алкоголізму, наркоманії та аморального життя. До невеличкого слов'янського містечка Меджугор'я, що у Боснії та Герцеговині, щороку здійснюють паломництво більше мільйона християн з усього світу. Паломники різного кольору шкіри, багаті і бідні, молоді і старі, відвідують святе місце з 1981 року, коли вперше з'явилася Богородиця дітям. Цього року до столиці молитви відправились і наші журналісти на реабілітацію, їздили і бійці з Надвірнянщини. Кожна людина поїздку на святу землю сприймає по-різному. Єдиним для всіх залишається той факт, що це місце, куди хочеться повертатись знову і знову. Дехто песимістично ставиться до цих об'явлень Богородиці. Але реально тут ми побачили картину з нашими паломниками, що реально люди міняються, реально люди стають іншими. Вони стають ближче Бога. Вони їдуть абсолютно іншими людьми, повертаються назад в свої домівки, несучи ту іванівську радість, іванівську звістку, що Христос нас відкупив, а Пресвята Богородиця заступається за нами. Знаєте, коли я їхала перший раз на Меджугор'я і чула свідчення людей в автобусі, які казали, що вони вже їдуть кілька разів, я дивувалася, думаю, ну чому їхати туди кілька разів, що там такого є, щоб люди їдуть повторно 4, 5, 6, 7 разів, 10 разів. І коли я побула перший раз минулого року в Меджугор'ї, то я така була переповнена таким Божим миром, таким, такою радістю життєвою, такою благодаттю, що просто, ще будучи тут в Меджугор'ї рік тому, я вже хотіла ще раз сюди приїхати. І якщо найчесно, не так, хочеться тут жити. Якась така благодать Божа сходить на тебе, що відчуваєш себе легко, дуже вільно. І навіть якщо вчасно забуваєш, що я приїхав, що візи, що я вже змінився. Але молитися то дуже легко і вільно. Як така сама молитва до тебе приходить. Під час молитви багато розважання. Ця спільна молитва з усіма. Це така невелика жертва для нас, бо ми проходили велику хресну дорогу одну і другу, на яку треба прикласти великі зусилля, і тоді молитва набагато щиріша. Спокій, душевний спокій, більшу віру, більшу щирість. Бачу навколо себе таких же самих гарних, щирих, приємних людей, які усміхаються один одного, які також вірять і з вірою приїхали молитися до Матінки Божої. Мене Бог супроводжував, але я, може, через брак віри не розуміла того, не в якійсь мірі не відчувала Бога поруч з собою. І завжди життя було монотонне, спіхом, завжди не вистачало часу, слабка віра. І завжди так проходило життя бурхливо. І дуже мені зараз прикро, що я мало довіряла Богу в своєму житті. Завжди думала, що то я з чогось добивалася, що то оці всі успіхи, то завдяки моїй праці наполегливій. Але не думала, що то Бог працював наді мною і Бог допомагав мені, за що йому дуже вдячна. Меджугор'я змінила моє життя. Змінила життя
по тому відношенню, що я почала по-різному відноситися і по-різному реагувати на ті чи інші проблеми. Тобто мені вже так не було страшно, я знала, що я маю Маму Небесну і я маю надійний захист і надійну опору. Так? Тобто всі свої проблеми я можу віддати Богородиці. А Богородиця вже знає, як зробити так, щоб було мені добре. В Меджугор'ю не їдуть так просто. Меджугор'ю кличе Богородиця кожного особисто, і це є правда. Ми багато чуємо тут свідчень тих людей, які тут живуть. Звичайно, знаєте, бути в тому середовищі, жити в Меджугор'ї і бути таким добрим, щирим – це легко. А потім приїхати з Меджугор'ї, і це важко втримати знову цю благодать, цей мир, цю радість. І, власне, в Меджугор'ї ми вчимося тим. Богородиця, як з'явилася перший раз, вона відразу сказала дітям «мир, мир, мир». І я так само дивлюся по очах наших паломників, які вони їдуть додому. Вони їдуть зовсім іншими, ніж вони приїхали сюди. У них є мир. Подорож до Святої Землі триває нелегко. Люди долають тисячі кілометрів, проїжджають рівнини і гори, щоб віддати шану Богородиці та попросити допомоги. За час перебування у Меджугор'ї паломники відвідують місця, де являлася Діва Марія. Хресною ходою піднімаються на гору Крижевець. Забуваємо про те, що життя минає як сон. І ще ніхто не забрав із собою домовину усе майно. Не раз стремління за тим, щоб мати, не бути гіршим за сусіда, ми не встигаємо бути людьми. Що нам залишається, коли станемо перед Богом? Бог не спитає нас, скільки ми заробляли, коли жили на землі, що одягались, чим насичувались. Він спитає нас, що ми зробили для того, щоб стати гідними Його Небесного Царства. Беруть участь у літургіях, месах. Алілуя, алілуя, кантате доміно. Паломники на зустрічах з візіонерами та представниками спільнот слухають цікаві життєві історії про любов, допомогу Марії людям. Господа Майка моя, краліця міра, Господа Майка моя, краліця міра, Господа Майка. Госпа, так лагідно Богородицю називають місцеві жителі, відкривалася людям різним за віком, національністю та статусом. Якщо ви щиро вірите, одного разу пречиста прийде і до вас.